Вітаю. Час новин на відкритому. У студії для вас працюють Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. Про головні події четверга дивіться просто зараз. Всі в лікарнях, стан тяжкий. Аварія, в якій постраждали четверо юнаків, сталася сьогодні о пів на першу в Дніпрі. Попередньо «Субару» рухався набережною Перемоги від кільця в бік провулка Добровольців. На повороті водій не впорався з керуванням, авто вилетіло на тротуар і перекинулося та врізалося в електроопору. Кермувальника та пасажира, який був на передньому сидінні, затисло металевими конструкціями. Рятувальники практично по шматках розрізали авто, щоб звільнити людей. Водія дістали лише через 3 години. Його доправили до лікарні Мечникова. А потім сюди ж привезли пасажира, якого швидка попередньо відвезла до 16-ї лікарні. Медики кажуть, у постраждалих численні травми, у них поламані кінцівки, пошкоджені хребці. Были оба в травматическом шоке. Можете себе представить, 3 часа находиться в автомобиле, зажатым со всех сторон, с большими травмами, переломом костей черепа. Делаем все возможное, чтобы стабилизировать их состояние. Но впереди ждут операции, которые будут направлены на то, чтобы восстановить все функции организма. Інших постраждалих в ДТП на набережній Перемоги в 16-й лікарні Дніпра. Один з хлопців в реанімації. За словами лікарів, спершу йому зроблять операцію на стегнах і складуть уламки, аби кістки ніг правильно зрослися. А потім на нього чекає тривала реабілітація. Стояння тяжке, тріснення головного мозку, ЗЧНТ, закрита травма живота, перелом обеих бедер, со смещением надлежитного вытяжения, множественные ссадины и травматический шок 2-ї степені. За минулу добу в Україні додалося 1188 хворих на коронавірус, тоді як одужало понад 4,5 тисячі людей. Найбільшу кількість підтверджених випадків зафіксували у столиці, Харківській, Київській, Запорізькій, а також у Дніпропетровській областях. Та між тим, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я, одужало 234 людини, тоді як захворіло 78. Найбільше у Кривому Розі та Дніпрі, також вчора щепили понад 76 тисяч. Українців – це добовий рекорд, кажуть у прес-службі МОЗ. Кабмін продовжив карантин в Україні до 31 серпня. Разом з тим урядовці послабили деякі правила, зокрема, дозволили проводити розважальні та масові заходи. Однак організатори мають забезпечити учасників всіма засобами захисту. Ті ж, хто пройшов повну вакцинацію від корони або ж має негативний тест на COVID-19, зроблений не раніше 3 днів тому, можуть маски не носити. Втім, у громадському транспорті засоби захисту обов'язкові для всіх. Пакетикам – ні. Тонкі, надтонкі та оксорозкладні поліетиленові будуть під забороною з 1 січня 2022-го. До цього часу підприємці мають знайти, чим їх замінити. Порушники вже каратимуть гривнею від 8,5 тисяч гривень до 17 тисяч. Так вирішили у Верховній Раді і прийняли законопроєкт. Його вже підписав президент. Мета – екологічна. Покращити стан довкілля та наблизитися до європейських стандартів. Як будуть її втілювати люди та бізнесмени, Галина Ізмайлова наша розкаже. Щороку кожен українець використовує з 500 таких пакетиків. У середньому вони нам потрібні на хвилин 12, а розкладатимуться років 100. Тому майже 80 країн світу обмежили їх використання. Наприклад, у Кенії за них можна потрапити за грати на 4 роки. Долучається до боротьби із поліетиленовими пакетиками і Україна. У магазинах, супермаркетах, на базарах харчі кладуть у так звані пакетики-маєчки. Але вже у січні ці звичні безкоштовні поліетиленки мають зникнути з магазинів та супермаркетів. Люди сподіваються, натомість їм запропонують щось інше, таке ж зручне, але екологічне. Можна, якщо буде заміна цим пакетам? Так, зможу відмовитися, якщо буде альтернатива. Удобно на даний момент, ти не задумуєшся о чому-то, ти просто береш і робиш. А коли їх не буде, ти вже будеш себе перестраювати к чому-то. І буде все по-другому. Рання вам пакетик? Ну, у нас таке суспільство трохи. Якщо воно бачить, що ти приходиш зі своїм пакетом або торбинкою,
значить ти якийсь жлоб, тебе немає грошей купити новий, не пам'ятий, не дай Бог, ти достанеш пам'яти якийсь кульочок. Рада Лісніченко вже як 10 років відмовилася від поліетиленових пакетів. Хоча, каже, це не так просто, бо вони всюди. Найважче не забувати. Не забувати з собою брати торбинку. Бо якщо ти її забув, виборів в тебе нема. Тому в мене от є побільше торба, там, з якою я ходжу, а є поменше торби. Вони в мене лежать скрізь. В одній сумці, в іншій, в машині. Таким чином я приходжу додому, в мене таке правило, я вже кладу собі, я її звільнила, я в неї наклала маленьких торбиночок, і ось вона в мене готова вже на наступний раз. До зими в українців є час визначитися. Чи ходити з полотняними торбинками, як це робить Рада, чи купувати біорозкладні пакети, які мають з'явитися замість дармових маєчок. Підготуватися мають встигнути і підприємці. Для великого бізнесу це не буде проблематично, переконаний представник мережі супермаркетів Сергій Демченко. 2019 року компанія повністю перейшла на так звані «зелені пакети» з біорозкладною добавкою. В начале этого года компания внедрила пакеты с кукурузного крахмала. Также присутствует для покупателей предложение в виде эко-сумок. По факту имплементации закона компания, безусловно, будет искать решение для альтернативы. Шукатимуть альтернативу і представники малого бізнесу, говорить бізнесвумен Наталія Ешонкулова. Мы будем, скорее всего, покупать для упаковки своей продукции экопакеты. То есть, скорее всего. Опять же таки, мы не знаем, как еще законодатель закрепил ли эти экопакеты законодательно их использование в нашей будущности. Поэтому уже на данный период времени мы понимаем, что это, скорее всего, будут какие-то тряпичные сумочки. Скорее всего, многие люди начнут уже приходить со своими пакетами либо сумками. Закон є, а шляхів його втілення поки немає, акцентує адвокатка Майя Сергеєва. Законодатель не предложил альтернативу этим пакетикам. Не учли, что, по сути, субъекты предпринимательской деятельности оказались заложниками ситуации и обязаны самостоятельно определять пути утилизации. Та й екопакети дорожчі. Відтак, скоріш за все, нововведення вдарить по гаманцях покупців. Виробники пакетів теж у передчутті. Їм доведеться переналаштовувати виробництво. У деяких країнах світу підприємцям, які були змушені перейти з поліетилену на екопродукцію, держава компенсує збитки. В Україні бізнесменам відшкодовувати поки що не збираються. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». 1,2 мільярди гривень на нові трамваї. Таку суму виділив Кабмін на закупівлю транспорту в Дніпрі та Кривому Розі. Субвенцію область отримає цьогоріч, про це йдеться в постанові Кабміну. Як саме розподілять кошти між містами, у документі не йдеться. Нині ж основну частину трамвайних парків обох міст складають вагони виробництва ще попереднього століття. Є й новіші, втім, їх купували вже вживаними у Європі. Боротися з амброзією у Дніпрі почнуть в липні. Цьогоріч з міського бюджету на ліквідацію карантинних рослин виділили майже 500 тисяч гривень. Бур'яни планують обробляти хімікатами, окрім цього, такі рослини скошуватимуть комунальники. Це мають робити і власники приватних та багатоквартирних будинків на територіях прилеглих до будівель. У разі невиконання правил благоустрою дніпрянам доведеться сплатити штраф. Передбачено накладення штрафу на фізичних осіб від 340 гривень до 1360 гривень, а на юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців від 850 гривень до 1700 гривень. За 490 тисяч буде зроблено трохи більше 40 тисяч квадратних метрів оброблено. Але це буде не загальна площа по місту, а оскільки амброзія вона має здібності рости ще раз, то це буде вибрана ділянка, яка повинна буде оброблятися тричі, а може, скільки потрібно за счет сезону, як буде рости по погодним умовам.
Євро-2020. Сьогодні Україна зіграє проти Північної Македонії. Команди зіткнуться у Румунії на арені Бухаресту. За словами захисника української збірної Миколи Матвієнка, сьогоднішній матч стане найважливішим для збірної. Трансляція матчу о 16-й за київським часом. Букмекери прогнозують, що з ймовірністю у 72% Україна таки пройде до наступного туру. Нагадаємо, у стартовій грі українці поступились нідерландцям з рахунком 2-3. На цьому в мене поки що все, а більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим, вірте в краще і все буде добре.